Великий піст, що є найголовнішим, найтривалішим і найсуворішим з усіх багатоденних постів, розпочався 27 лютого і триватиме до 16 квітня, власне, до Великодня. Він саме припадає на той період для людини найважчий – переход від зими до весни, переход біоритмів, зміна тих самих годинників, коли найважливіші функції організму, вони трохи перестраюються. І тут треба допомогти той же їжею для того, щоб ми вивели шлаки, вивели токсини, радіонуклеїди. І саме пост утримання від їжі скромної, воно цим допомагає нашому організму. Проте лікарі попереджають, що піст не для всіх. Від цього методу духовного очищення організму слід відмовитися. Вагітним жінкам, тих, хто годують груддю маленьких дітей, самих маленьких дітей в підлітковому віці, тому що їм потрібна якомога більше компонентів, які є в білках. Да? Не можна поститись людям, у кого є хронічні захворювання, і особливо на шлунково-кишковий тракт, у кого є гастрити, панкреатити, ентерити, гепатити тощо. Тим людям, у кого нещодавно були зроблені якісь операції, і на шлунково-кишковому тракті також. Дозволяється не поститися з погляду релігії, і це рекомендують і лікарі, людям, які фізично важко працюють. Великий піст – велике випробування для організму у духовному і фізичному змістах. Тих, хто на нього наважився і пройшов, попереду чекає ще одне випробування – вихід із поста, говорить Наталія Середа. Бо 48 днів ми будемо утримуватися від скромної їжі, а як же правильно виходить. Саме головне, дієтологи радять і медики, це не починати з спиртних напоїв, тільки вино і не в великих кількостях. І рекомендують починати розгублятися з молочних продуктів, кисломолочних, це йогурти, не жирні сири, а м'ясо і рибу вже застосовувати по 100-200 грамів в день, потихеньку розширяти свій раціон. І не забуваємо, що в ці дні нашого розговіння ми додаємо ферментні препарати, щоб допомогти своїй підшлункової залозі. Звісно, ці правила загальні, а кожен знає свій організм і має обов'язково порадитися із лікарем щодо особливостей раціону під час посту та після нього.